разниця? Ну як яка разниця? Да ви хто? Я представник правого сектора. Ну і що? Хто ви такі? Подождіть, ну ви представник правого сектора, і що? Да, я представник. Я обов'язаний пред'являти вам документи? Ну хто ви? Да, я вам представляю документи. Подождіть, що значить «да»? Ну, ви представили, що ви правий сектор. Тобто у вас ніяких заперечень, у вас питань ніяких немає. Які? Номерний знак не освіщається в темну пору доби. Це заборонено керувати транспортним. Рух дальніше заборонено, до усунення недостатку. Заборонено. Та не треба, в мене ось чоловік пише з правого сектора. Я розумію, от я справа, от я живу в Білогородків, ну, да? Я хочу, щоб в мене все було добре. Ви з Білогородків, хто ви такі? Ну, мені а мені що, не можна бути білогородки, якщо я не з Білогородки? Мені треба знати, з ким я спілкуюся, шановні. Я з Волгограда, наприклад. Ну, я розумію, що ви, хто ви такі? Ви місцевий? Ну, не місцевий. Ну, хто ви, скажіть? Чому я дуже вам казати? Я не хочу вам казати. Ви з правого сектора, я дуже вам казати. Так що, ви боїтеся провести? Ви справа? Ні, я не боюся. Якби я боявся, я б вже показав вам документи. А що ви сказали, що ви представник правого сектора? Ви ж прийшли, ви кажете, ви представник правого сектора. Я дуже вам показати вам документи. Я не хочу вам показати. Ви мене запитали, я вам сказав, що тому що ви до мене підійшли, спитали. Ви від'явіть документи. Мужики, я от вас не розумію. Якщо ви стояли на Майдані, якщо ви працювали, кидалися, билися, боролися, і зараз оце якісь глибинами непонятки, от я не розумію. Ви за що? Хто ви? Як? Чому я дуже вам казати, за що я? А де машина? Що не поняв? Ну я не можу поняти, що я дуже вам говорити, за кого я? Ну мені треба знати, по крайній мірі, з ким я спілкуюся. Для чого вам це треба? Кого ви представляєте? Якщо ви нікого не представляєте, якщо ви ніхто, ну тоді питання на маму. Що значить ніхто? Я ж вам кажу... Ви воювали на Майдані за що? За громадян України? От я громадянин України, вважайте, що ви за мене. У вас якісь були заперечення по поводу дії? Так, ми контролюємо роботу Державтоінспекції. Ми громадська організація «Дорожній контроль України». Я розумію, яка проблема була мені це зараз сказати? Це була проблема, хто, що проблема, чого мені кожен должен підходити до мене і питати мої документи? Ну ви щось тут мутите, ви щось тут чого ми мутимо? Чого ми мутимо? Ми займаємося своєю професійною діяльністю. Ну так, що проблема сказати, що ми автодозор, чи автомайдан, там, чи ще хтось. Я не можу зрозуміти, чого я должен це робити. Я не маю проблеми. Я хочу сказав. Я розумію. Чого мені кожен должен підходити і казати, я з правого сектора, аби його мені документи. Може на коліні стати. Та яка різниця, можете ставати на коліна і на коліна. Все. Як мене звати? Ларченко Юрій Віталійович. Юрій Віталійович, да. Шановний, коли бувають такі ситуації, коли десь, от да, в мене була ситуація, приїхали, захватили дом, там, Королєвський, стоїть поярко, привіт, ти автомайдан, так, да, я автомайдан, що тут, розкажи, туди-сюди, а я до вас підходжу, я дружу, стоять мінти, да, стоять мусора, стоять куча людей, я тут живу, я під'їжджаю, хочу розібратися, в чому проблема, в чому ситуація, ви мені кажете, а я не скажу, хто ви, я не скажу, хто я. Це не розмова. Я не так сказав, я сказав, що я не хочу вам відповідати, бо я маю на це право, і все. Ви за права народу боролися. Ну так, тільки ви в даний час, ви в даний час, я не розумію, про що ви в даний час говорите, що ви хочете. Ви підійшли спитати, які в нас проблеми з її, я вам кажу, що номерний знак, я прийшов допомогти, я прийшов вирішити питання, а ви мені, починайте на мене нападати. Так хто на вас нападає? Ви якби до мене не підійшли і не спитали, хто я такий. Я підійшов? Я до вас взагалі не мав ніякої справи. Я до тебе підійшов і представився, щоб ти зрозумів, з ким ти маєш справу. Ну я зрозумів. Мені навіть не треба було показувати посвідчення, я знаю, ну з правого сектора, ну і що? Ну, це мене к чомусь обв'язує. Да, до нормальної розмови, а не до того, що це зараз ти на мене нападаєш, тоді я мусор. Та я не нападаю на тебе. Пацани, ви якісь давно уїхали. Якщо якась суєта, якісь проблеми знімати Авакова, давай правий сектор йди сюди. А якщо якісь непонятки, я підходжу нормально з людиною. Та я розумію, ну в мене таке відчуття в даний момент, що ви працюєте з мусорами. Ви не тим ощущаєте.